Це кадри з домашнього архіву педофіла. Щоразу, коли він гвалтував свою трирічну пасербицю, фільмував усе телефоном. І просто дивом, це відео потрапило до рук Олени. Вона не хоче показувати свого обличчя, але каже, що знає збоченця. Відео ко мені попало від матері обіженої дівчинки, тому що вона сама боялася його десь демонструвати. Далі ж мутрошні кадри жінка передала журналістові Олегу Єрмолінському з Кривого Рога. І саме він почав бити у набат. Я провел небольшое журналистское расследование, смог достать контактные данные самого насильника, его супруги, соседей. Телевізійник написав заяву до поліції, передав усі відеоматеріали, на яких, за його словами, 6 епізодів зґвалтування маленької дівчинки. Перше датується ще березнем 2015 року. Тобто нелюд почав знущатися над жертвою, коли тій виповнилося лише 2 рочки. Нині збоченця затримали. Хочу запевнити, що прокуратура буде займати принципову позицію в даному кримінальному провадженні та наполягати на максимально суровому покаранні. Правоохоронці тепер з'ясовують, чому ж мати дівчинки так довго мовчала і чому наважилася показати шокуюче відео своїй подрузі, а не звернулася до полісменів. Нині слідчі активно допитують родичів і колег підозрюваного, серед них і Роман. Із таємничим збочинцем чоловік частенько відвідував лазню. Людину на відео, що гвалтує малечу, він упізнав по голосу, по будові тіла і родимці на нозі. Ну, до того, як я не побачив відео, ну, я не вірив. Ніхто не вірив просто. Ну, розговори всякі ж бувають, правильно? Відео подивився, я узнав його, ну, знав все. У мене навіть нема слова, якщо чесно. Чи знайшли в оселі підозрюваного інші відеодокази знущання над дівчинкою, у поліції не кажуть. Таємниця слідства. 40-летний мужчина арестован, йому грозить від 10 до 15 років лишення свободи. Чи покарають матір за те, що мовчала, поки невідомо. Тим часом із трирічною дівчинкою, що рік була об'єктом сексуальних утіх власного відчима, працюють психологи. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.